У мене ця новина називається Молдовані та війна. Давайте подивимось. Президент Молдови Майя Санду признає, що страна не готова к войне и у нее нет боеспособной армии. Об этом она сказала в выступлении к 30-летию создания генштаба национальной армии. За 30 лет армия Молдовы осталась без снаряжения, без военной техники и боеспособных средств. Сейчас мы осознаем последствия, заявила Майя Санду. Она говорит, что Молдова не имеет эффективного счета от угрозы, потому что не развила надлежащий военный потенциал, не создала критически важные элементы инфраструктуры и не воспитала социальную устойчивость. Ну что, украинцы, я пропоную допомогти Май Санду Молдові. І віддати їй їм найстрашнішу зброю, яка в нас є. Міністра оборони України, колишнього Анатолія Гріценко. Я думаю, що це буде А. Міністра колишнього міністра оборони Анатолія Гріценка, віддаємо в Молдову. Також я б пропонував віддати 5-10 ящиків з винтовками Мосіна. Також я пропоную віддати два ящика пістолетів ПМ, пістолет Макарова. І що вже ми ж, ми ж, ми ж брати Молдова, ми ж брати, дайте їм два калаша. Нехай захищаються. <ріст> і смішка. Віддайте їм смішка. Так, Мальба Ковбасенка, чудовий жарт. Все. Це все допоможе Молдові захистити кордони, захистити своїх громадян, захистити. І обов'язково нехай Порошенко поїде і перевірить, як там у них на блокпостах. Бо якщо Порошенко не перевірить, це буде реальна катастрофа. От так що воюйте, Молдова, в бій.